психічно хворі можуть опинитися на вулиці через нову медреформу. Ще в два райони області призначили очільників бізнесменів та в Гайвороні почали заробляти на смітті. Про це та інше дивіться далі в наших новинах. Вітаю! 200 пацієнтів обласної психіатричної лікарні уже з 1 квітня можуть опинитися на вулиці. Хворих випишуть, якщо набуде чинності медична реформа, яка передбачає нову модель фінансування. Також зміни торкнуться молодшого медичного і технічного персоналів. Про звільнення вже попередили 20% працівників лікарні. Сергій – один з майже 700 пацієнтів обласної психіатричної лікарні. Чоловік потребує постійного догляду, каже його мама Олена Купчак. З 1 апреля мені прийдеться його забирати домой і нанімати сиділку, тому що він ходити не може. Тут прекрасний уход. Я спокійно прийшла, покормила його. Извините. Я окажусь ще в більш худшому положенні. Його оставити я не можу. Нанімати, ви знаєте, це 2-3 тисячі. Тому що вдома його оставити одного нельзя. То як бути? Як бути з цією реформою? Я взагалі в шокі. Нині в закладі майже немає вільних місць. Утім, уже з 1 квітня лікування зможуть отримати не всі. Через перехід на нову форму фінансування кількість ліжок зменшать на 200. Відтак доведеться виписати зайвих пацієнтів. Они уже утратили социальные связи, не имеют жилья своего, родных, близких. Вот. Поэтому мы очень опасаемся этих вещей. Мы сейчас написали письма всем главам районных администраций о социальном защите ваших пациентов. Я так понимаю, что мы этой работой занимались и в течение года, и последующих годов. Мы получим отписки формальные, что жилья за этими пациентами не сохранились, они тут не проживают на этой территории и так далее. То есть мы станем перед фактом, когда мы этих больных выпустим в социум, да? Вот. А дальше какая их судьба, просто нам неизвестно. Зачепить другий етап медреформи і працівників обласної психіатричної лікарні. 170 медсестер, санітарок, технічних працівниць, бухгалтери і охоронці вже отримали попередження про скорочення. Серед них і молодша медсестра Ольга Нертік. Страшно стало, що стануть без роботи. Ну, говорять, що можна стати на центр зайнятості, на біржу, вам там знайдуть роботу. Я по професії музыкант, закончила музыкальное училище. Работы нет, и пришлось работать идти в психбольницу. А дальше как будет, я не знаю. Нова модель фінансування, переконані медики, призведе не тільки до скорочення кадрів, але й до зниження якості наданої допомоги. Національна служба здоров'я оплатить лише одне звернення на стаціонар впродовж року. Для хворих дітей – це вирок. Це діти, у яких можливе обострення по 2-3 рази в рік. І не завжди це можна купувати амбулаторно. Плюс ми обслуговуємо дітей зі всієї нашої області. Багато діти знаходяться в віддалених районах, там, де нету доступних спеціалістів. Національна служба здоров'я оцінила пакет послуг для одного пацієнта трохи більше як 7 тисяч гривень. Із них потрібно оплатити медикаменти, харчування і дати зарплату працівникам. Для психіатричної лікарні це копійки, заявляє головний лікар. Планувалось 5% ВВП виділяти на систему охорони здоров'я. А виділили всього 2,8. Тобто, почти в половину менше. От, скажімо, наша услуга повинна йти не 7400 стоїть, а 14 тисяч. Да? А отримали те, що маємо. Медики сподіваються, що другий етап медреформи або призупинять, або з бюджету виділять додаткові субвенції на функціонування лікарні. Тоді можна буде зберегти нинішній обсяг допомоги людям і робочі місця. Лара Гуріна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Обласна лікарня готова до боротьби з коронавірусом. Сьогодні у медзакладі продемонстрували, що мають усе необхідне. На території лікарні є 4 бокси, в яких можуть лікувати хворих у випадку зараження. У кожному з них є вентиляція, кондиціонер, дезінфекція та кисень для пацієнтів. Усі бокси одномісні, але якщо буде необхідність, то в них розмістять і 2 людини. Лікарі забезпечені спецодягом. Він складається з окулярів, шолома, респіратора, халата та рукавичок. Весь одяг одноразовий. В облікарні мають 200 комплектів.
Кожен пацієнт відповідає за своє здоров'я особисто. Що робить пацієнт? Нежить, він викликає, як завжди, як при будь-якому гострому респіраторному захворюванні. Людина викликає лікаря додому, вона не йде до лікаря, не висиджує чергу, заражаючи там інших. Вона сидить вдома, викликає лікаря, лікар приїздить, лікар збирає анамнез, він вирішує, ця людина є підозрілою на коронавірусну інфекцію або не є. За 6 років на Кіровоградщині не залишиться жодного сиротинця. Обласна влада вже розпочала процес трансформації системи опіки дітей. Вихованців скеровуватимуть до будинків сімейного типу або в прийомні сім'ї. Всього в області на обліку в службі у справах дітей 3000 сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Вже 2755. Оце таку цифру ми говоримо про неї на сьогоднішній день, вже виховуються у різних сімейних формах виховання. Маємо 56 вже створених дитячих будинків сімейного типу і маємо 171 прийомну сім'ю. Тобто практично до 100% ми маємо і намагаємося, що до 26-го року у нас не буде в області інтернатних закладів. Бізнесмени керуватимуть Бобринецьким і Устинівським районами. Там президент України Володимир Зеленський призначив нових очільників. Головою Бобринецького району став бізнесмен і громадський діяч із Кропивницького Андрій Жила. За даними Єдиного державного реєстру, він керує 2 компаніями – Trade-Line і компанія Astion. Втім, про це у своїй декларації не вказав. Устинівським районом керуватиме сільськогосподарський бізнесмен Максим Сопко. На парламентських виборах торік він балотувався до Верховної Ради як самовисуванець. Всього на Кіровоградщині поки 8 новопризначених голів. Урятувати обласне телебачення небайдужі містяни вийшли сьогодні на підтримку Суспільного у Кропивницькому. По всій країні нині центральний офіс Суспільного ріже в регіонах ефірний час, а відтак і скорочує працівників. Із 6 годин мовлення пропонують зменшити удвічі. Близько 100 людей, активісти, журналісти і депутати зібралися під стінами телерадіокомпанії в Кропивницькому. Вони тримали в руках транспарант «Врятуй регіональний контент». Працівники ЮА Кропивницький кажуть, із ефіру може зникнути ранкове шоу, розважальні та політичні програми власного виробництва. Вона і розважальна, і інформаційна, і вона чисто наша, обласна. Немає гарантій того, що буде достатній обсяг фінансування, буде достатньо якісних проєктів, які будуть відібрані. І коли відбудеться скорочення власного виробництва, відбудеться скорочення працівників філії, весь блок пізнавальний, все, що ми хотіли би знати про область більше, крім сухих новин, цього не буде забезпечено. Член правління відповідальний за адміністративно-господарський напрям і регіональний розвиток Суспільного Микола Чернатицький акцію прокоментував так. Нині ми зібрали досвід усіх регіонів за ці 2 роки, а також успішні західні моделі, озброїлися дослідженням вподобань нашої аудиторії і розробили інший підхід у виробництві контенту. Так, він потребуватиме змін від кожного з нас, але ми маємо достукатися до наших глядачів та слухачів і максимально ефективно використати бюджетні кошти. Продають бібліотеку у Малій Висці. На сполох забили містяни. Кажуть, депутати районної ради проголосували за приватизацію приміщення бібліотеки шляхом продажу на аукціоні без тендерів. У райраді побоювання містян не розділяють. Пояснюють, продають приміщення, яке 20 років не має стосунку до бібліотеки. Сразу ж до мене тут почали дзвонити, я вже так не продаю бібліотеку. Я говорю, я до цієї бібліотеки на сьогоднішній день ніякого відношення немає. Це власність районної ради. Але є така проблема. 18 депутатів порішали питання. Люди задають питання, як же буде далі? Там проводяться всі заходи. Вона слугує не як тільки бібліотека. Там збираються ветеранські організації, там громадські організації збираються. Тобто вона, знаєте, як комунікативний такий майданчик. Маловицьківська районна рада не має наміру продавати приміщення бібліотеки, вона установа як функціонувала, так і функціонує на сьогоднішній день, але в жовтні
2018 року комунальна створена була комунальна установа Маловиськівський районний бібліотечний інформаційний центр. Приміщення, яке продається, це 99 квадратів. Воно не має абсолютно ніякого відношення до Маловиськівської районної бібліотеки на протязі 20 років. Там орендував банк. Це приміщення повністю відокремлене від бібліотеки. Перший обласний ветеранський форум відбудеться у Кропивницькому. Організатори планують зібрати ветеранів з усієї Кіровоградщини і обговорити проблемні питання. В області налічується 25 тисяч ветеранів. Це ті, хто пережив Другу світову, Афган і боронив Україну на Донбасі. Запланований форум на 12 березня. Відбудеться він на базі обласного госпіталю. Перша частина з форуму буде присвячена проблемним питанням, які стосуються ветеранів. Зокрема, наприклад, ми винесемо одним із питань – це медичне забезпечення ветеранів області і України в цілому. І друга частина форуму – це навчальний блок, в першу чергу юридичний, медичний, психологічний, для того, щоб ветерани розуміли, як діяти на територію, які є сьогодні закони, які особливості організації тих чи інших процесів, які стосуються ветеранів. Зароблятимуть на смітті у Гайвороні. Там почали сортувати сміття, а на вилучені кошти від переробки відходів покращуватимуть благоустрій міста. Для роздільного збору твердих побутових відходів придбали 70 контейнерів, ще стільки ж для змішаного. Облаштували 15 майданчиків і розробляють карту з їхніми адресами. Сортуватимуть сміття за трьома видами відходів – скло, пластик і папір. Кожен контейнер має наліпку з відповідним кольором, написом і зображенням. Металевий контейнер сірого кольору для змішаних відходів, крім гілок, листя, шлаку. Ту продукцію, яку ми будемо збирати в цих контейнерах, будемо пресувати, збирати певний об'єм, як розумієте, 20 тонн, і будемо відправити на заводи переробник, які будуть займатися переробкою даної продукції. На використані кошти ми плануємо займатися благоустроєм. Десь якомусь подвір'ї може потрібно багатоповерховнику купити ліхтаря, десь може поставити майданчик дитячий. Будемо ці кошти використовувати на благо громади. Такими були новини на сьогодні. Більше цікавої інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди від Марії Тарасенко. І до зустрічі на телеканалі «Вітер».Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У четвер, 27 лютого, за даними синоптиків, переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі без значних опадів, вдень пройдуть дощі. Вітер південно-західний, який змінить свій напрямок на північно-західний зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 9 до 14 градусів тепла, вночі від 1 до 6 градусів вище нуля. По місту в день температура повітря сягатиме від 11 до 13 градусів із позначкою «плюс», вночі 3-5 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Черговий циклон на ім'я Зехра зумовить атмосферний фронт, який принесе із собою вологу погоду, тож завтра знову будуть актуальними парасольки. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».